подивитися ранкове шоу «Тернопільщина». Файний ранок на телеканалі UA Тернопіль. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. Нагадую, що сьогодні відзначаємо Міжнародний день камінг-ауту. Що це таке та чому в сучасних реаліях це явище несе собою загрозу? Відповіді на ці запитання дасть ЛГБТ-союзниця Анна Семенків, і вона вже у нашій студії. Доброго ранку, Аня. Доброго ранку. Ти вже у нас минулого разу була зі Щуриком в іншій нашій студії, тому для тебе це все не вперше. Отож, Аню, давай все-таки знайомитися в контексті ЛГБТ, чому ти стала ЛГБТ-союзницею, яка мотивація в тебе внутрішня була, і як саме ти долучаєшся до життя ЛГБТ-спільноти. Я знаю, що ти неодноразово була в Києві, аби підтримати цей рух. Розкажи більше. Дякую за запитання. Декілька років тому я познайомилася із людьми, правозахисниками, які стали важливими в моєму житті і які допомогли мені глибше усвідомити, що такі поняття, як права людини, як безпека людини, благополуччя, життя, здоров'я, ці поняття взаємопов'язані. І не можна виокремлювати людей за певними ознаками, дискримінуючи їх. А чому саме стала ЛГБТ-союзницею? Тому що так склалося, тому що справді життя пов'язане із ЛГБТ-спільнотою, але саме тут, у студії, сьогодні я як ЛГБТ-союзниця. І справді я відвідую різноманітні заходи, які організовують ЛГБТ-люди, які організовують для ЛГБТ-людей. Зокрема, я двічі була на марші рівності, це минулого року і цьогоріч. І справді кожен марш має певну атмосферу, певний дух. І якщо все буде добре, якщо надалі я буду тут, матиму можливість, то я й надалі буду долучатися до маршів рівності. Також я відвідую різноманітні навчання. Для журналістів, так, я так розумію. Так, для журналістів, тому що я за фахом журналістка. Також для ЛГБТ-активістів ці навчання, хоча я не вважаю себе ЛГБТ-активісткою, тому що, як на мене, ЛГБТ-активісти – це ті люди, які щось роблять систематично і багато роблять. Виходять на заходи, виступають. Хоча нещодавно я спробувала себе у якості спікерки, я була на форумі союзників, ЛГБТ-союзників в Запоріжжі, і там я говорила саме на тему ЛГБТ-союзників, чому союзники, чому важливо говорити про безпеку союзників, хто ці люди, які, як союзники можуть допомагати представникам ЛГБТ, і з якими ризиками та загрозами ЛГБТ-союзники стикаються в своєму житті. Насамперед, тут ми сьогодні зібралися саме для теми coming out. Розкажи, що це за поняття, що це за явище, і чому день coming out відзначають саме 11 жовтня? Є якась історія, я так розумію? Так, є історія. Слово coming out походить від англійського слова. Оце come. Coming out. Тобто, як виходити назовні. Coming out як поняття означає розкриття добровільне своєї орієнтації, сексуальної орієнтації та гендерної ідентичності. Тобто, це також означає, що людина повністю усвідомила свою сексуальну орієнтацію та гендерну ідентичність. І саме під поняттям гендерна ідентичність ми маємо на увазі не тільки стать як біологічно, а також гендер. Людини. Гендер – це поняття ширше. Воно включає у себе роль, яку людина виконує у суспільстві, поведінку людини, манеру одягатися, манеру спілкуватися і таке інше. А щодо сексуальної орієнтації, то загалом традиційно виділяють три типи сексуальної орієнтації. Це є гомосексуальна, бісексуальна і гетеросексуальна. Угу. А стосовно, ти розповідала, я знаю, що люди, які наважилися на камінг-аут, повинні робити його все своє життя. Розкажи, чому так відбувається? Поки що я знаю, що ти трошки прихворіла, тому пропоную тобі каву ранкову. Дякую. Можеш попивати під час того, як будеш відповідати на запитання. Отож, чому камінг-аут люди повинні робити
протягом всього свого життя? Дякую. Отже, справді, людина, яка наважилася на камін-аут, їй доводиться неодноразово говорити про це, тому що загалом камін-аут буває двох видів. Перший – це коли ми різко говоримо, десь озвучуємо перед широкою аудиторією про свою сексуальну орієнтацію. Зокрема, наприклад, можемо про це на телебаченні сказати. Це такий варіант для більш відомих осіб. Також можемо про це заявити на якомусь заході масштабному. І так, про нас всі одразу дізнаються. А якщо взяти поступовий камін-аут, то він для відбувається. Батьків, можливо, можна відкритися. Саме так, для батьків, у колі друзів, у колі знайомих, на роботі і таке інше. І, наприклад, ти один раз сказала на роботі, то тобі протягом життя ще доводиться це говорити, тому що, наприклад, спитають тебе, а ти там щось говорила, чи це правда? Удома батьки можуть щось дізнатися, можуть тебе побачити, наприклад, по телевізору, коли ти була на певному заході, який відбувався за участі ЛГБТ-спільноти і таке інше. І тому справді доводиться говорити постійно протягом життя. Друзі, я нагадую про те, що ми працюємо у прямому ефірі, отож, якщо у вас виникатимуть якісь запитання до нашої гості-експертки, то обов'язково телефонуйте. І з терміном «камінг-аут» пов'язаний так само інший термін «аутинг». Чому аутинг не вважається «камінг-аут»? Аутинг – це дещо протилежне поняття від камін-ауту. Аутинг означає розкриття іншими людьми сексуальної орієнтації певної людини без згоди цієї людини. Тобто примусове таке? Так, примусове. І аутинг можуть зробити твої друзі, наприклад, коли ти довірилася одній людині, а ця людина вирішила, а нічого страшного не станеться, коли я ще комусь про це розкажу. Це можуть і батьки зробити, людина без її згоди і таке інше. І аутинг не буде камін-аутом, тому що аутинг означає без згоди цієї людини. Тобто ми порушуємо, по суті, права людини без її дозволу, роблячи це. І насправді такий аутинг, ми можемо не задуматися, що такий аутинг може завдати шкоди людині значної, тому що це підриває її репутацію, може створити проблеми на роботі, у повсякденному житті. Аню, ось, наприклад, в окремих країнах світу день камінг-ауту відзначають на такому національному рівні. Я знаю, що це в Німеччині, Канаді, Великобританії, Австрії. А чому, на твою думку, в Україні цей день не відзначають на такому національному рівні? Я вважаю, що в Україні, можливо, і будуть відзначати, але трішки згодом, коли мене там декілька років чи десятки років, сподіваюся, не більше. Тому що, на жаль, в Україні існує проблема із дотриманням прав ЛГБТ-людей, яка також пов'язана із деяким недотриманням законодавства. Наприклад, ЛГБТ-люди не отримують ті ж права, як і гетеросексуальні люди, зокрема, не можуть укладати шлюб, спадщина не може передаватися після смерті партнери і таке інше. Тобто, справді, так, є неоднаковість прав, і також ЛГБТ-люди недостатньо захищені в українському суспільстві. Так, коли люди виходять, ЛГБТ-люди виходять на заходи, наприклад, на ті ж самі марші рівності, вони не можуть повністю бути певні за свою безпеку, життя, здоров'я, тому що на цих маршах, як ми знаємо, також збираються опоненти, які можуть завдати шкоди цим людям, які також нападають на людей, що дуже неприпустимо, що дуже нівелює права людини. І, як на мене, ці заходи, от, якщо, наприклад, брати якісь масштабні заходи, наприклад, Київ прайде, то так, там чимало поліції. А якщо взяти менші марші рівності, які відбуваються в інших містах України, що дуже добре, що вони вже почали відбуватися, то там, на жаль, ці заходи недостатньо захищені, на мою думку, оскільки є кейси того, як відбувалися напади на представників спільноти. Оскільки ти наголосила на тому, що бути геєм, лесбійкою – у
нашому суспільстві доволі важко, так, навіть небезпечно. Розкажи про те, з якими загрозами стикаються ЛГБТ-люди в Україні, тобто як це зараз в Україні бути геєм, лесбійкою або бісексуалами? На жаль, загрози все-таки існують, і справді людині потрібна значна мужність для того, щоб зробити камін-аут і бути геєм, лесбійкою, бісексуалом, бісексуалкою, трансгендерною людиною. У нашому суспільстві справді важко і небезпечно навіть, я би сказала. Тому що ми постійно стикаємося із загрозами. Загрозами безпеці, життя, здоров'я людини. Так, ми не можемо бути певні, що зробивши камін-аут, нас не звільнять із роботи, з нами не перестануть спілкуватися друзі і таке інше. Ми не певні, що на нас не нападуть на вулиці, навіть за те, що ми маємо інший колір волосся, якусь ЛГБТ-символіку. І може напасти просто на те, що ти розголосила про свою орієнтацію. Угу. А ти сама була свідком якихось подібних ситуацій? Чи можеш один приклад навести для того, аби ми більше зрозуміли це питання? Ну, якщо розглядати приклади, то от один із останніх учасник бойових дій Василь Давиденко у Києві піддався нападу. На нього напало 5 радикалів, напали зненацька, почали бити і потім дуже швидко тікали. І також інший учасник також бойових дій також піддався нападу і також саме у Києві. І, наприклад, якщо коли я була на марші рівності, то також стикалася з тим, що я йду в колоні і бачу противників, бачу, наскільки агресивно, вороже вони налаштовані проти ЛГБТ-людей. Бачила людей, які виходили перед спільнотою, от просто вискакували із натовпу, кричали, погрожували, розмахували чимось, намагалися напасти. І також, що дуже сумно, от після таких маршів рівності, які відбуваються, неодноразово трапляються випадки того, що на ЛГБТ-людей нападають. Саме нападають через їхню публічність, через те, що вони не бояться говорити, захищати свої права. Нападають зненацька і так само тікають швидко. Угу. Аню, а які є негативні міфи, можливо, стереотипи стосовно ЛГБТ-людей? Насправді міфів, стереотипів є багато дуже. Зокрема, взяти той, що гомосексуальна орієнтація може передаватися через дотик. Коли ти контактуєш із ЛГБТ-людиною, ти ніби як можеш заразитися гомосексуальною орієнтацією. Це насправді маячня повна, тому що сексуальна орієнтація дається людині від народження. Нею не можна заразитися, її не можна набути. Яким ти народився, таким ти будеш і далі в житті. І ти не винен у тому, що ти є саме таким, а не іншим. Потім, якщо розглядати інші міфи, то те, що ЛГБТ-сім'ї, ЛГБТ-люди не можуть виховувати дітей, тому що ніби як оці якісь негативні риси передадуться їм і таке інше. Насправді ні. Дитина, яка виховується в ЛГБТ-сім'ях, не може стати ЛГБТ-людиною, тому що вона має ту чи іншу сексуальну орієнтацію, яка у неї із самого початку зародження життя. І саме тому я маю знайомих людей, людей, які живуть разом, це ЛГБТ-люди, дівчата і хлопці, які живуть у парах, які виховують дітей. І що я спостерігаю? Діти у таких сім'ях набагато толерантніше, хоча я не дуже люблю застосовувати цей термін толерантність, тому що він як означає ніби поблажливість. Так, діти більше розуміють права людини, більше розуміють дотримання, недотримання, розуміють важливість, чому потрібно захищати права, чому не варто дискримінувати людей за певними ознаками.
А чи є в Тернополі багато таких людей, які відкрито говорять про свою сексуальну орієнтацію? Насправді, серед моїх знайомих, саме на Тернопільщині, є такі люди, але вони поодинокі. Їх насправді навіть і на пальцях не порахуєш, наскільки їх мало. Це пов'язано із тим, що на Заході, на жаль, спостерігається більше дискримінація, стигматизація ЛГБТ-людей. І навіть, я би сказала, ЛГБТ-союзників. Тобто тих людей, які підтримують, захищають, виступають за права ЛГБТ-людей. Це відбувається тому, що на Заході спостерігається більша радикалізація суспільства, ці праворадикальні угруповування, релігійні організації, які вороже налаштовані проти представників ЛГБТ. І також суспільство наше просто насичене цими міфами, стереотипами, упередженнями, які, на жаль, негативну роль грають у формуванні критичного сприйняття. Тобто люди повинні мислити критично, мислити, що означає критично мислити? Це мислити на основі якихось наукових підтверджень, статей, доказів, які справді обґрунтовані, досліджені, а не на основі оцих міфів, упереджень, які насправді є вигадками, які руйнують здорове бачення. Аню, ну і на завершення, якою повинна бути внутрішня мотивація в людини, яка хоче зробити камінг-аут? Що важливо, людина, яка наважилася на камінг-аут, яка хоче це зробити, яка хоче бути відкритою, їй насамперед потрібно бути психологічно стійкою. Вона повинна розуміти, що коли зробить камінг-аут, її чекають загрози. Вона стикнеться з багатьма ризиками. Насамперед, це дискримінація, стигматизація. Вона може бути на роботі, вона може бути у побуті, тобто у колі друзів, знайомих, там на певних заходах, зустрічах, навіть у родині. Людині важливо розуміти, як батьки будуть відноситися до твоєї сексуальної орієнтації та гендерної ідентичності. Людина повинна насамперед мати людей, які її підтримають у цю важку хвилину. Якщо найлегше, як на мене, робити камінг-аут тим людям, які перебувають в ЛГБТ-спільноті. Чому? Тому що вони перебувають в колі тих людей, тих людей, які є тими самими, що і вони. Потрібна якась психологічна підтримка. Потрібно розуміти, що ти будеш мати до кого звернутися, коли тобі буде погано, коли ти будеш переживати певний психологічний злам. І тому важливо насамперед бути добре психологічно готовою до цього, для того, щоб наважитися. Ну що ж, Аню, дякую тобі дуже за розмову, за те, що ще раз наголосила про гуманність, яка вкрай важлива сьогодні в Україні, в нашому суспільстві. Бажаю тобі гарного, насиченого дня.